У Нью-Йорку в Українському інституті Америки відкрили виставку унікальних картин Романа Сущенка. Нині українського журналіста утримують на як політв'язня у російській колонії. Тож художні знаряддя його дуже обмежені. Свої роботи Роман створював за допомогою підручних засобів: кулькової ручки, цибулевого лушпиння, бирюкового соку, чаю, минного засобу та кетчупу. Влаштували виставку Український інститут Америки і організація «Разом за Україну». Нагадаю, кореспондента «Укрінформу» у Франції Романа Сущенка затримали 2016 року в Москві нібито за шпигунство. 2018-го його засудили до 12 років колонії суворого режиму. Зараз він відбуває покарання у Київській області Росії. Про вирок Сущенкові йдеться у позові України проти Росії до Європейського суду з прав людини.